вы знаете, это мой канал «Женские будни». Сегодня я вам хочу показать простой рецепт кексов для чая. Берем 4 яйца. Яйца у нас домашние, естественно. Триста 400 грамм сахара. И все это надо взбить. Яйца мы сильно не взбивали, мы просто размешали. Добавляем ванильный сахар. Я ложу 2 пакетика. Можно положить ванилин. Тоже быстренько хорошо перемешала. Добавляем 0,5 литра кислого молока. Або, як кажуть на нього, кефір в магазині продається. Ну, у нас молоко домашнє. Можна додати замість кислого молока свіже молоко. Ну, у нас свіжого молока немає. У нас кисле молоко. Добавляємо сюди соду. Чайна ложечка. Розмішуємо. Добавляем грамм 200 постного, но постное должно быть без запаха. Тоже быстренько хорошо размешала. И теперь будем добавлять муку. Мука у нас просеяна, высший сорт. Муки добавлять будем. Делать будем консистенцию теста, как на густі оладки. Мука в каждого разна. Потому что надо теперь дивиться, сколько сюда выйдет. Еще досыпаем трошки муки. Ну, на це тесто у нас пішло де-то муки грам 600-700. Все буде зависеть от муки. Внимательно дивіться. Так, секунду. Тепер ми беремо формочки, у мене силиконові, і налажуємо тесто. Дивіться, як це буде. У нас будуть кекси з ізюмінкою. Трошечки налажили тесто. Тепер ми сюди в тесто додаємо заморожене. У нас смородина. Це наша домашня смородина. З нашого огорода. Летом я вам покажу, якщо ви будете на моєму каналі. І ще зверху трошечки теста. Багато теста не треба, тому що вони будуть підходити при випічці. Просто тако накриваєте. Все. На пару. Так, зробимо. Зараз так. Ці кекси можна лежати любу начинку. Можна сюди додати курагу, чернослів, ізюм, шоколад. Ну, ми сьогодні вирішили зробити зі смородиною. Смородина придасть кислинку кексикам. Клас. І в духовку. На 180 градусів на 30 минут. Два.
Ну от наші кексики і готові. Зараз ми їх посипемо сахарною пудрою і смакота. Чай, кофе. У нас домашній компот. А зараз давайте ми перевіримо їх. Візьмемо любий. Дивіться, вони повністю пропеклись, а всередині кислинка, яку дає смородина. Супер! Приятного всем аппетита!